постійно допитували, про що ви хотіли поговорити. Якби Бог був справедливий по відношенню до нас, то наше б життя дуже швидко обірвалося. Коли десь там FPV летить, я тільки кажу: Господи, 90-й псалом, Господи, 90-й псалом. Але, звісно, вони нічого не знайшли. Хлопці прямо з заправки на трасі розкрили комплекс С-300, розгорнули. І от слухати виявляється набагато складніше. Найстрашніший момент, коли Росія, а він був єдиний син у батьків, коли Росія, власне кажучи, знищила всю родину. Після темряви, після ночі завжди світанок.